дві лілії. Дві лілії в обіймах теплого дощу, два жовтих і червоних поцілунки на тілі грому, котрий щойно вщух, пославши в ніч сліпучі подарунки. Дві лілії в кристалах блискавиць тримає квітів ніжна королева. Небесні іскри сиплються з зіниць, щоб загорітися сузір'ям лева. В зеленій мантії сліпучий зорепад, із лілій красномовного польоту, у королеви королівських лілій сад, краси квітучої довір'я вотум. Двох лілій ледве чути ранком голоси, на мові, що давно уже забута, пелюсток чашею з дзвіночками роси, звучить розмова лагідно розкута. Про що розказують акордом шепотів і шанобливістю тичинок і пелюсток? Вже не дізнатися, бо людям надто лінь прокинутись зі сну модерних пусток. Help a load, help a load to people like you and me. We just need time.